Отже, Володимире, яка ситуація з добудовою «Авангарда» і чи зіграє Рівненський «Верес» на рідному стадіоні? І коли? Ну, надіюсь, що в майбутньому зіграє. Чесно кажучи, мало вірю, що вже на наступний сезон «Верес» буде грати в Рівному, бо мені здається, що все-таки десь ті кошти, їх недостатньо буде, щоб завершити хоча б першу частину стадіону. Тому, чесно кажучи, я як десь трохи в спорті розбираюся, то важко буде такими темпами завершити. Тут може спасти тільки десь якась політична воля, але керівництва держави, скажімо тобто, так. Тобто були гроші з державного бюджету? Якщо буде фінансування, то відповідно і можна буде завершити стадіон. Я думаю, за півроку його можна буде завершити, але при умові відповідного фінансування. Літо, спека. Рівне має своє власне озеро, на жаль, в якому не можна купатись. Як ваша політична сила бачить вирішення проблеми очистки озера і яким чином можна врятувати Басівкут? Ну, складне питання, оскільки воно не вирішувалося багато років. Десь навіть кілька років тому особисто спілкувався з тодішнім мером з приводу залучення державних коштів власне на очистку Басівкутського озера і річки Устя. Але, на жаль, на той момент можливості були гроші з Міністерства екології отримати, скажімо так, але в нас не було проєктно-кошторисної документації. На сьогоднішній момент, я так розумію, проєктно-кошторисна документація розроблена нашим інститутом, Національним водним інститутом, і, в принципі, все готово для того, щоб десь там цей проєкт втілити в життя. Але його треба, мабуть, на мою думку, вирішувати комплексно, бо тільки там, скажімо так, очистка нічого не вирішить. Нам потрібно каналізувати безпосередньо ті квартали, які прилягають до озера, для того, щоб там поменше, скажімо так, скидів було в озеро. І, мабуть, нам треба також зайнятися десь якимось очисткою річки Устя, яка йде з верхньої течії річки Устя, бо на, скажімо так, по руслу річки Устя є багато підприємств, відповідно, які скидають і також несанкціоновано скидають скиди в цю річку, яка підпитує Басівкутське озеро. І це, власне, треба комплексно підходити. Кошти не малі, але з чогось потрібно починати. І, власне, цей проєкт ніби є розроблений, погоджений, і зараз питання просте – знайти кошти для того, щоб реалізувати цей проєкт. Місто за свої власні кошти такі проєкти реалізовувати не зможе, тому що це великі кошти. Ну, я думаю, що це великі кошти, бо озеро велике є, і теоретично місто може, якщо сконцентруватися тільки на цьому питанні, може цей проєкт реалізувати, але це буде, скажімо так, не один рік і навіть не два роки, навіть не три роки. Підхід, на мою думку, мав би бути такий, зі всіх джерел добиватися коштів, державні кошти, міські кошти, там, гранти і так далі, для того, щоб побільше стягнути під цей проєкт фінансування і зробити швидко, для того, щоб потім мешканці і могли користуватися вже дійсно чистим озером. Щороку депутати в міському бюджеті передбачають певну суму для проведення хоча б, скажімо, легкої очистки Усті і Басового кута. Цього року, чи не вперше, депутати не передбачили ці кошти. Аргументація була приблизно така, що, мовляв, ми не знаємо, як правильно провести цю очистку. Яка ваша позиція, як ви ставитесь до такої аргументації? Ну, я думаю, що я, чесно кажучи, не відслідковував і використання тих коштів в минулих роках, але я думаю, що таким, скажімо, латання дирок
питання тут не вирішиться. Тут потрібно дійсно в комплексі підійти, тому що це тільки витрачання коштів, а результату не буде. І ми це бачимо фактично, що нам треба першочергово зробити те і те, а не латати дирки якісь там і витрачати кошти ні на що. Тому ці кошти, мені здається, були все-таки витрачені впусту. І тому було прийнято таке рішення підійти комплексно до цього питання. Не менш важливою є проблема забудови, власне, берегів Басового кута. І ваші колеги по більшості в міській раді, зокрема депутати фракції «Голос», ініціювали недовіру і службове розслідування по Віктору Вівсянику. Це виконуючий обов'язки начальника архітектури. З тим, щоб, оскільки він ставив підписи на містобудівних умовах, нібито для цієї забудови берегів. Чи підтримуєте ви цю вимогу? Як ви взагалі ставитесь до цієї проблеми? І як ваша політична сила бачить розв'язання цієї проблеми? Дивіться, я, ну, в принципі, і ми не проти, щоб там десь забудовувалося, але законно забудовувалося там території міста, в тому числі і десь, якщо є такі вільні ділянки там на попри озеро. В всьому світі в містах повністю забудовані там озера, в тому же ж Тернополі в нас там забудовані і далі будуються і так далі. Питання, законно це чи незаконно? І тут якраз виникають питання до наших структур, які видають відповідні погоджувальні документи. Якщо там дійсно є якісь порушення, а я знаю, що такі порушення дійсно були, тому що якщо там сесія видавала одні погодження, умови, а управління містобудування і архітектури підписало інші, то відповідно це є якісь порушення. І, власне, тут потрібно розібратися, і нехай правоохоронні органи попрацюють і з'ясують, чи були там порушення, чи не були. Тут питання дуже просто. Якщо це незаконно, значить хтось має за це відповідати. Бо інакше може не бути. Якщо є певні встановлені правила, значить ми маємо по тих правилах і діяти. Давайте прояснимо для наших телеглядачів. Всі управління, всі структурні підрозділи міськвиконкому, вони так чи інакше знаходяться ніби в підпорядкуванні депутатів міської ради. Адже депутати міської ради – це є умовна законодавча вертикаль міста. Ну так, так. Тобто... Просто, ну, я хотів на цьому акцентувати, для того, щоб глядачі розуміли, чому дуже часто виникають претензії у депутатів до виконавців. Ну, звичайно, вони виникають, оскільки, ну, були видані неправильні документи, і відповідно депутати відреагували відповідно. Я, чесно кажучи, там в деталях цієї справи не дуже володію, але знаю, що такі моменти є. І, мабуть, що все-таки, якщо є там порушення, то цього керівника, як мінімум, треба усунути від своїх виконання своїх обов'язків і замінити більш фаховим керівником. Питання забудови Басового кута, воно перекликається з хаотичною забудовою міста Рівного в цілому. Нещодавно була створена комісія по боротьбі з цією хаотичною забудовою. Власне, як ви оцінюєте роботу цієї комісії? І, на думку вашої політичної сили, яким чином можна врегулювати питання забудови міста? Ну, в першу чергу комісія працює, я знаю, що досить плідно працює. Очікувати від них результатів зараз, ну, мені здається, що ще зарано, але, в принципі, така робота ведеться, і я думаю, що є політична, скажімо так, воля, щоб таких забудов ставало в нас чим менше. Ми не виключаємо, що десь, можливо, будуть появлятися такі забудови, тому що земельні ділянки були куплені, там містобудівні умови були видані і так далі. Тобто, можливо, будуть появлятися. Але для того ми десь на тих таких зонах ризику в місті прийняли півтора десятка детальних планів територій для того, щоб усунути і впорядкувати ті території. Тобто, там буде
що там забудова має бути такої поверховості, таких-то розмірів, такої-то висоти і так далі. Це, власне, і цим на попередній сесії ми, власне, і займалися. І прийняли, там, мені здається, якщо не зраджує пам'ять, коло 15 детальних планів територій, власне, впорядкувати ці незаконні забудови. І, в принципі, в цьому питання, в цьому плані питання рухається. І я думаю, що в найближчому майбутньому таких забудов стане менше. Не може бути такого, що в житловій забудові, там, індивідуальній житловій забудові стає, будується висотка просто так, і люди навіть не можуть там з вікна виглянути, бо все закрито. Ну так, але тут палка є, і медаль іншої сторони має. Зокрема, це те, що якщо я почав будувати будинок, а депутати прийняли обмеження, і тепер я не можу, ну, умовно, я почав будувати п'ятиповерхівку, а згідно нового рішення, тут може бути тільки три поверхи. Що мені робити? Ви почали будувати п'ятиповерхівку згідно відповідних містобудівних умов, які вам видали вже. Так. Тобто тут закон сили, якщо ви вже отримали це, і отримали. Якщо ви не отримали їх, ви незаконно будуєте. Зрозуміло, що це це. А якщо ви отримали, ви будуєте згідно тих містобудівних умов відповідно. Якщо вони видані неправильно, то відповідно правоохоронні органи мали би розібратися. Але якщо вони видані правильно, будуйте, нема жодних проблем. Тобто, якщо у вас все дійсно по закону, то чому ви не маєте будувати в цьому? Тут це питання однозначне. І, бо, умовно кажучи, хто вспів отримати дозвільні документи, той молодець, той будується. Хто не вспів, мусить брати вже. Питання, законно чи незаконно. От якщо незаконно, то тоді є питання, що їх можна буде там умовно там повертатися назад і, скажімо так, відкатувати. Тим більше, якщо там були містобудівні на одну поверховість, а є зовсім інша поверховість, ну ви ж розумієте, що це такого не має бути. Там, в цьому плані треба в місті наводити порядок. Це не тільки там в місті Рівному, це в інших містах таке є, але це були прогалини в законодавстві і корумпованість наших чиновників і так далі. Створення муніципальної варти. Як ви ставитесь до цього органу, до цієї ініціативи? І я знаю, що вже прокуратура оскаржила. От прокоментуйте, власне, цю тонкість, в чому був протест прокуратури. Я знаю також, що оскаржила прокуратура. Не знаю деталі, чому. Можливо, там чисто з формальних якихось там причин треба з'ясувати. Але в цілому, в багатьох містах України є така муніципальна варта, і вона, власне, допомагає навести порядок, в тому числі з незаконними забудовами, там, і іншими питаннями, парковками і так далі в місті. І я вважаю, що все-таки муніципальна варта мала би бути в місті Рівному. І вона би в тому числі мала допомагати національній поліції, патрульній поліції наводити порядок в місті Рівному. У нас є багато десь там таких громадських формувань, які допомагають поліції, але, власне, і ми, місто їх фінансує. Я не бачу різниці, чи це муніципальна варта буде вже під егідою міської ради це робити, чи зараз це роблять, наприклад, приватні громадські формування, які фінансуються з бюджету міста Рівно. Ну так, але до повноважень муніципальної варти віднесені ряд функцій, які, ну, десь перебирають від національної поліції. Що я маю на увазі? Це, наприклад, штрафи за незаконні, неправомірні парковки, так звані. Ну, тобто, якщо людина десь на газоні поставила. В кожному місті є це. Я не бачу. Ми трошки путаємо тут речі. Можливо, воно десь там ніби так виглядає, але патрульна поліція штрафує за порушення правил дорожнього руху. Скажімо так. А муніципальна поліція має, власне, як практично в кожному великому місті Європи,
де, коли ти неправильно запаркувався, вони бо патрульної поліції немає евакуаторів, вони пригнали свій евакуатор, забрали машину на штрафмайданчик, і тоді за зберігання там машини на штрафмайданчику, і в тому числі і штраф за порушення правил дорожнього руху, власник автомобіля сплатив, чи людина, яка керує автомобілем, сплатила, і все. Це в кожному, це власне так і наводиться порядок в містах. Я можу на своєму прикладі, я десь в австрійське одне з міст заїхав, не додивився на знак. Знак був, ніби там зупинка заборонена після такої-то години. Там, припустимо. Я пішов собі в якийсь магазин, машини стояли, я запаркувався, все згідно. Виходжу там на 15 хвилин, це ні одної машини нема, бо мешканці знали, що до такої години можна паркуватися, а після такої не можна. Позабирали і дивлюся, і моєї машини нема. Тоже забрали. Так, і стоїть там наклеєчка така наклеєна, ви можете свою машину забрати там-то, там-то. От, власне, для таких речей і потрібно муніципальна варта для наведення, в тому числі і за такі речі, за неправильне паркування і так далі. Тут також треба в комплексі підходити до цього, і місто би мало розробити план парковок в місті, відповідно ознакувати ці місця, де можна, де не можна. І це треба підходити дійсно в комплексі. Я знаю, що така робота ведеться, такий план руху в місті Рівному розробляється. І, ну, побачимо, чи він буде втілений в життя. Пане Володимире, і на останок нашого ефіру, останнє питання. Давайте поговоримо про обласну раду. Останнім часом з'явилися повідомлення, інформація про те, що відбувається переформатування. І ніби в домовленостях про переформатування беруть участь і представники «Свободи». Мова йде про те, що буде зміна голови обласної ради, зміна провладної в області коаліції. Відповідно, «Європейська солідарність» відійде, а прийде «Слуга народу». І вони стануть кістяком нової більшості. Називають навіть прізвище Ігоря Ясенюка новим головою обласної ради. Чи знаєте ви про ці перемовини, чи бере, ну, наскільки «Свобода» бере в них участь? Ми, як учасник політичних процесів в області, звичайно, що беремо в будь-яких перемовинах, де нас запрошують. Ну, такі слухи ходять, але однозначно «Свобода» не підтримує таке переформатування і не буде приймати участь в коаліції з «Слугою народу», якщо вона буде така сформована. На сьогоднішній момент ми розуміємо, що в обласній раді хитка більшість і будь-що що може статися, але я, наприклад, не бачу зараз ризиків, що можуть поміняти голову обласної ради і президію обласної ради. Навіть можна сказати так, впевнений, що найближчим часом цього не буде. І тому що я дійсно вважаю, що теперішня президія одна з найкращих в області і дійсно, як на мене, фахово працює і відстоює права обласної ради. То, що є десь бажання інших політичних сил, звичайно, зайняти місця в президії, ну це природнє право. Це для того ми і вибираємося, і боремося за владу. Це, звичайно, є. І проводяться тісно такі перемовини. Ну, говорять, що «Свободі» пропонують залишити свого заступника в президії, тому «Свобода» тут нічим не ризикує. Ну, я не то, що нічим не ризикує. Ми десь, в нас є певна історія, скажімо так, спілкування з іншими політичними силами, нашими, можна так сказати, опонентами. І, чесно кажучи, душа не лежить з ними співпрацювати. Тому я думаю, що це майже нереальний сценарій. Що ж, я вам щиро дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, це була програма про політику на телеканалі ITV. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.